Ми з усією командою добиралися вас через сніжні заноси від Новодністровська. І там загубили одну машину, і дійсно це повністю погода поламала наш графік. Але вона не змогла перешкодити для того, щоб ми зустрілися, поспілкувалися. Спробували знайти спільне розуміння, яким ми бачимо майбутнє України. Я приїхав не один. Зараз до нас приєднаються ті, хто добереться пізніше. Віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. І плескати не треба, бо його ще немає. І Дмитро Шимків, який є заступником глави адміністрації президента. Геннадій Сопко є вже з нами зараз. І я вам, Геннадія, можна привітати. І прошу. Оце Володимир Борисович Гройсман, віце-прем'єр-міністр, людина, яка в уряді відповідає за реформи. Свого часу був самим молодим і самим успішним мером обласного центру України. І не тому, що Вінниця – це моє рідне місто, а тому, що насправді дуже багато вдалося імплементувати європейських технологій, побудови прозорої мерії, побудови абсолютно нового формату спілкування місцевої муніципальної влади з громадою. І я думаю, що не дарма на тій посаді Володимир заслужив найбільшу в Україні підтримку людей. Він набрав на виборах більше 80%. І це правда, справжня оцінка Володі. Сьогодні він в уряді відповідає за реформи, ми дуже плідно співпрацюємо. І я думаю, що значний внесок в створення стратегії 2020, головна частина його відповідальності – це децентралізація влади, коли влада просто згори, з Києва, там, де вона перебувала 23 роки, нарешті має піти до вас. Має піти до територіальних громад. Ми вивчили досвід всієї Європи, ми взяли за зразок досвід Польщі, ми маємо підтримку Європейському Союзу. І якщо ця Верховна Рада, яка вже через 48 годин піде в минуле, і нова Верховна Рада, яка не підтримала зміни до Конституції, які були запропоновані новообраним президентом, саме з питань децентралізації влади, коли вперше за 23 роки президент демонструє політичну волю і каже, що у нас ні губернатори, ні глави райадміністрації більше не повинні призначатися з Києва, а повинні на місці обиратися місцевою радою і мати дуже короткий відстань між людиною, громадянином і громадою, і владою, чомусь це парламенту не сподобалося. Він зробив багато інших помилок, про які я сьогодні ще розкажу, але він вже розпущений. І я дуже щасливий, що доля імплементації, доля запровадження реформ щодо децентралізації влади, доля довірила, і не тільки доля, довірила Володимиру Гройсману. Ваші оплески ще раз. І ще одна дуже шанована мною людина – це Дмитро Шимків. Я з ним познайомився дуже давно. Справа в тім, що він і компанія Microsoft, який він очолював, допомагала Гройсману будувати електронне урядування в Вінниці. Все вже домовилося, що вже в 2014 році Microsoft буде робити повне електронне облаштування всієї місцевої влади в Вінниці. Трапилася революція гідності. І звичайно, що Дмитро не міг залишатися осторонь тих процесів. Я завжди згадую дуже просту річ, коли до мене приїхав комісар Фюлі. Наші переговори закінчилися в півтретьої ночі. Ми виходимо, він каже: слухай, ну підемо на Майдан. Бо Майдан – це було місце, де ніхто з нас не міг пройти осторонь. І от ми в півтретьої ночі, він, секретар його, генеральний секретар його комісаріату, посол, ми йдемо на Майдан.
І оскільки ця людина дипломатична, генеральний секретар, підходить до мене і каже: слухайте, я не знаю ні російську, ні українську мову, я можу підійти до звичайних людей на Майдані, я сам виберу до кого. І ви мені просто перекладете, бо я хочу знати, а хто ж на Майдані на Революції Гідності. Я кажу: прошу дуже, обирайте. Ми проходимо, це було на розі Хрещатика і Городецького, стояли поруч намети, третя година ночі, така діжка залізна, всередині горять дрова, стоять сім хлопців і одна дівчинка, гріються, ну, хлопці в відповідній формі, несуть нічну варту. Ми підходимо, я кажу: хлопці, давайте познайомимося, це от з Брюсселя, я хотів би вам перекласти, вони хотять з вами поспілкуватися. Кажуть: а нам не треба перекладача, у нас всі спілкуються вільно англійською. Петро Олексійович, ви мене не пізнаєте, це я, Дмитро Шимків, несу нічну варту. І весь день він пішов з першого дня Майдану, пішов у відпустку, офіційно взяв її в компанії. І до останнього дня Майдану був і залишається з нами. Я не міг його не запросити в команду реформаторів. Людина, яка залишила заробітну платню керівника Майкрософту, яка отримувала, я не знаю, чи маю право це казати, ні, но сотні тисяч доларів на рік. І пішла працювати в адміністрацію президента тільки тому, що вона щось хоче змінити в нашій країні. Цим самим керуюся і я. Цим самим керується вся наша команда. Наша з вами команда. Наша спільна команда. І ми будемо обов'язково змінювати країну зусиллями, розумом, силою волі і силою духа таких людей, як Володимир Гройсман і Дмитро Шимків. Я, до речі, за Шимківа подякував Білу Гейтсу. В січні місяці мене запросили в Давос. Я мав одну панель разом з Білом Гейтсом, і перед всією світовою аудиторією я сказав: Біл, я хочу тобі подякувати за те, що Майкрософт бере активну участь в Революції Гідності. Каже: дійсно? Кажу: так, бо весь твій офіс в Україні пішов з нами, є на Майдані. Ти дозволив їм закрити офіс, бо на сьогоднішній день є речі, які набагато важливіші, ніж бізнес. Ці речі – це побудова нової, незалежної, суверенної, демократичної, європейської держави Україна, яку ми спільно з вами будемо будувати. Дякую. Прошу сідати. Але в нас є дуже багато ще хлопців, які, і дівчат, і не тільки дівчат, жінок, чоловіків, які є по всій країні. В тому числі є вихідці з Буковини, які працюють в нашій команді в Києві. Це Юрій Стець. Прошу привітати його. Він народний депутат, зараз підполковник Нацгвардії, повернувся з АТО і надає нам неоціненну допомогу. Дуже дякую. І є люди, які, без яких ми, без інформації з Буковини, ми не побудуємо нашу стратегію 2020. Люди, які мають фантастичний досвід в реанімаційному пакеті реформ, в інших напрямках. І я не знаю, чи варто вам представляти, чи ні, Наталію Яківну Якимчук, яку я також попросив би привітати оплесками, тому що вона бере активну участь в розробці нашої компанії реформ. І я впевнений в тому, що саме з залученням громадськості, саме з залученням найкращих наукових представників і надзвичайно швидко ми з вами зможемо побудувати те, що нам треба буде робити вже з понеділка. Підкреслюю, не з 15-го року, не з 20-го, ні колись. Бо нас завжди агітують. Друзі, нам треба щось зробити, щоб наші діти мали можливість жити краще. Для наших дітей побудувати Європу. Ми перші, хто кажемо: ні, не для дітей. Для нас з вами. І вже. І саме тому ми назвали стратегію 2020, бо абсолютно реально побудувати до 20-го року, за ці 6 років, країну, яка би повністю відповідала Маастрихтським, Копенгагенським і всім іншим критеріям, які дозволяють державі стати членом Європейського Союзу.
І це є моє завдання як президента на ці 5 років. Це буде завдання нового парламенту. І це буде наше з вами завдання. Бо ми маємо це зробити тільки спільно. І головною умовою для цієї перемоги є наша з вами єдність. І я впевнений, що саме так і вийде. З вашого дозволу, я хотів би передати слово. Хто у нас буде першим? Дмитро, давай. Шановний пане президент, шановна громадо, дякую за таку високу оцінку. Дійсно, я відчуваю велику відповідальність перед всією країною, перед вами, перед президентом, перед нашою командою за те, щоб дійсно реформи в країні відбувалися. І це не просто слова. Коли ми говоримо про стратегію 2020, ми повинні розуміти, в якому контексті вона знаходиться. Ми говоримо про стратегію, тому що кожна країна, кожна європейська країна, коли Польща вступала до європейської спільноти, вони розробляли стратегію свого бачення. Європейська спільнота розробляє стратегію бачення довгострокову. Без довгострокової стратегії дуже складно рухатися вперед. Але це не означає, що ми лише мріємо. Ми рухаємося більш конкретно. І разом з віце-прем'єром ми розробляємо стабілізаційний план 2015-2017. Це трьохрічне планування, яке існує у всіх, знову ж таки, розвинених країнах і країнах, які рухаються вперед. Але, знову ж таки, це не лише це. Ми йдемо глибше і говоримо про конкретні тактичні кроки, які ми повинні виконувати для зміни країни сьогодні. Сьогодні першочергові кроки. Але ці першочергові кроки повинні пов'язуватися з стабілізаційним планом і бути частиною великої стратегії. І я в своїй частині виступу присвячу більше стратегічному баченню того, якою повинна бути країна. Революція гідності та війна за свободу сформували нашу ідею, наше бажання будувати майбутнє. За це готові вмирати люди, наші побратими на війні, але головне, ми готові за це жити. Ми готові будувати власну країну. І це ідея, яка об'єднує українство вже багато-багато років. Свобода, гідність та майбутнє. І тому, визначаючи нашу мету, наша мета – це європейські стандарти життя та гідне місце України в світі. Дуже чіткі критерії. 35 критеріїв копенгагенських для членства і є маастрихтські критерії, про які сказав пан президент. Вони визначають дуже чіткі вимоги, які повинні виконувати країна, щоб увійти в європейську спільноту. І їх ми повинні досягнути. Це є вимога до нас всіх, і це є вимога до команди, але про те, як, ми це трошки в кінці. Коли ми переходимо з одного стану в інший і хочемо розуміти, що, як нам рухатися, ми визначаємо 4 напрямки руху. Перший вектор – це вектор розвитку. Це економіка, це сталий розвиток країни, це економіка, інвестиції. Більшість критеріїв, які копенгагенські критерії, відповідають питанню розвитку. Другий – це безпека. Безпека країни, безпека бізнесу і безпека громадян. Це дуже важливо, тому що саме в цьому вектору знаходиться верховенство права. Безпека країни. Третій – це відповідальність і соціальна справедливість. Відповідальність громади, в першу чергу. Це саме децентралізація, про яку буде говорити Володимир Борисович. Саме ці питання наділення повноважень громади, охорона здоров'я, освіта, тощо, це є розвиток громади. І останнє – це гордість за власну країну. От знаєте, я сьогодні вперше знаходжуся в цьому залі. Я коли заходив і бачив, це те, що повинні бачити всі. Світ повинен знати про університет. Він повинен бачити цю шикарну споруду. Але я майже впевнений, що не всі українці її бачили. От я один з них, я сьогодні це побачив. І ми повинні розказувати про наші чудові міста, про наші чудові університети, про досягнення наших студентів, які створюють компанії, які досягають результатів глобально. Ми повинні про це говорити і популяризувати Україну в світі. Не лише тими складними ситуаціями, які в нас є, але в нас є дуже багато досягнень, про які ми повинні говорити. Це дуже складний
напрямок. Нам треба зробити дуже-дуже багато. І коли ми з нашою командою аналізували, скільки треба всього зробити, то, на жаль, шлях досягнення або на щастя, це досить, він досить великий, коли ми перебудовуємо щось, ну, нам треба зробити ремонт десь. І коли нам приходять будівельники, дають такий от великий список, і ми кажемо, а можна там, от, щоб не було 100, а було там 10? Ну, можна, але ну, то буде така хата. Яку ви... І ми визначили, проаналізувавши, це 62 реформи та програми. Чи можна їх всі разом робити? Швидше всього, ні. Ми повинні зробити пріоритизацію, деякі ми вже започаткували, над якими ми спрацюємо. І тому, коли ми дивимося, наприклад, про напрямок розвитку, це 26 різних напрямків реформ. І тут є і питання, які стосуються і залучення інвестицій, і реформи телекомунікаційної індустрії, і енергонезалежність. Коли ми говоримо про безпеку, це і реформування Збройних сил України, це і судова реформа, і антикорупційне питання оновлення влади. Коли ми говоримо про відповідальність, це децентралізація, це охорона здоров'я. Знову ж таки, списки досить великі, вони є. Ми повинні розуміти весь об'єм завдання, які повинні ми зробити. Гордість і в гордості, коли ми говоримо, це і українська космічна індустрія, це українські таланти, український кінематограф, про який дуже часто забувають, це українське книговидавство, це українські таланти та молодь. І, але ж, рухаючись вперед, ми фокусуємося і говоримо про першочергових 10 напрямків. 8 реформ та 2 програми. І перші 3 – це оновлення влади та антикорупційна реформа, це судова реформа та реформа правоохоронних органів. Ці 3 реформи визначають верховенство права. Верховенство права є ключовою вимогою, яка ставиться сьогодні всіми інвесторами і всім суспільством. Верховенство права – це те, що створювало всі країни, які досягнули швидкого розвитку. Далі ми говоримо про систему національної безпеки і оборони, яку треба перебудувати. І я вдячний пану президенту за те, що в нас є армія, яка має найвищий рівень довіри сьогодні. Тому що її не було. І я пишаюся, що мої родичі є в армії, вони служать. І вони намагаються звільнити нашу країну від антитерористичних банд. Від терористичних банд. Дерегуляція та розвиток підприємництва. Дуже важлива тема. Підприємництво – це перше питання, яке задають всі інвестори, з якими я спілкуюся останнім часом. Міжнародні інвестори, які розглядають Україну щодо інвестицій, ми занадто зарегульовані. Сьогодні ми опрацювали з командою Easy Business in Ukraine, створили перелік тих дерегуляційних ініціатив, які треба зробити. Це 173 ініціативи. Ми працюємо, зараз напрацьовано 28 конкретних законопроєктів та постанов уряду, які повинні бути впроваджені негайно після обрання нової Верховної Ради. Це податкова реформа. Я пропустив децентралізацію та реформу державного управління, але це дуже важлива реформа. Тому що без неї ми не можемо керувати. В нас, коли ми бачимо всі проблеми у керівництві, коли прийняті рішень, але я не буду, про це буду дуже-дуже детально скаже Володимир Борисович. Реформа системи охорони здоров'я. І 2 програми. І одна з них, ну, дуже пов'язана з сьогоднішньою подією, то програма енергонезалежності. Ми повинні стати енергонезалежною державою. Сьогодні ми побачили під час запуску, що ми можемо це робити. В нас є такі досягнення, які ми повинні змагатися з іншими країнами в світі. Якщо, наприклад, ми говоримо про космічну програму, то ми входимо в топ-10 в світі. Не так багато країн мають аерокосмос, не так багато країн мають можливість розбудовувати енергетичні питання, не так багато країн мають чорноземи і мають таку можливість для розвитку сільського господарства, як Україна. Ми повинні цим скористатися. І останнє – це програма популяризації. Я вибачаюся, але, можливо, не всі знають, де, що сьогодні відкрили. Бо насправді сьогодні ми мали велику честь відкрити другий енергоагрегат Дніпровсько-Дністровської гідроакумулюючої станції. Я був реально в захваті. Верхня водойма, найбільша водойма в Європі. Тільки те, що ми сьогодні запустили цей енергоагрегат, економить при синхронній роботі 2-1 мільярд кубів газу на рік.
І ми так краще. І ми на сьогоднішній день можемо вже позбавити себе від газової залежності Росії на 1 мільярд кубів. Тільки один запуск цих агрегатів економить нам 300 тисяч тонн вугілля, які зараз ми маємо перешкоди для того, щоб нам відвантажували. Додатково, це просто екологічно чиста енергія. Додатково 85% всього обладнання гідроакумулюючої станції виготовляється в Україні. Турбоатом Харківський, Запорожтрансформатор з Запоріжжя, Енергомаш, інші заводи. 70 тисяч робочих місць забезпечує виготовлення цих турбін і агрегатів. Ніхто в світі не може забезпечити вище 50%. Ми забезпечуємо 85%. Жодної копійки бюджетних грошей. Все це зроблено на і далі третій і четвертий агрегат будуть зроблені на кредити, які ми організували. 5 років безкоштовних і 25 років кредитна ставка. І ми побудуємо такі самі технології в Каневі і в інших містах. І наша рівень атомної електроенергетики, яка сама дешева в світі, буде сьогодні піднятися з 49 до 65%. І це все робиться зараз Україною, яка виснажена війною, яка виснажена агресором. І ми демонструємо, що все в нас буде добре, як ми вміємо так робити. Україна конче чекає позитивних новин. І сьогодні я пишаюся тим, що ці позитивні новини в Україні і в світ прийшли з Буковини. Під сніг, під все, навпаки. Коли починається оцей опалювальний сезон, ми демонструємо світу. Ми піклуємося не лише про оборону нашої держави. Ми піклуємося про те, як жити далі. І саме тому я дуже пишаюся сьогодні. Я дуже щасливий бути сьогодні на Буковині. Дякую. За своє життя я був на багато різних об'єктах виробництва. А це те, де ми сьогодні були, це те, чим можна пишатися. Це якість, рівень побудови. Ну, це вражає. Це вражає. Дякую вам. Реформи – це інструмент досягнення результату. Реформи не можна робити заради реформ. Ми повинні визначити дуже, і тому потрібні ці критерії, і потрібні дуже чітке розуміння, куди ми йдемо. І тому ми вводимо 21 ключовий показник. Показники, які чітко визначають, якою повинна бути країна у 2020 році. Ми почали обговорення, на минулому тижні закінчилось обговорення, громадське обговорення. Ми отримали понад 300 голосувань, людей проголосувало щодо різних показників, їх значень. Ми отримували понад сотню письмових різних зворотнього зв'язку. Ми залучили експертів міжнародних, які дали критику і підтримку пропозиціям. І це зараз ми опрацьовуємо, щоб і далі продовжити стратегічний розвиток держави. Тому що це не значить, що ми от зараз написали, подумали і все. Це постійний процес, який і як ми досягаємо цих 21 показника, буде визначати швидкість нашого руху. Коли ми говоримо про ключові показники щодо розвитку, це рейтинг легкості ведення бізнесу, це ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності, це і чисті надходження прямих іноземних інвестицій, тому що це відповідальність кожного українця зробити так, щоб в нашу Україну приходили іноземні гроші, які інвестували в нашу економіку. Це і три критерії, маастрихтських критерій, які визначають виконання фінансової дисципліни в країні. Коли ми говоримо про безпеку, це військовий відсоток військових витрат на ВВП, до ВВП, це довіра експертного середовища до суду. Дуже цікаво, ми визначаємо експертне середовище, це адвокати, юристи, прокурори, які безпосередньо приймають участь у судових процесах. Ми спочатку визначали 60. Громадськість проголосувала на сайті Reforms.ua 80, і ми змінимо цей показник на 80. Це оновлення кадрового складу. І дуже важливий, що стосується подій сьогодні, це ліміт частки одного постачальника в загальному
обсяг закупівель енергоресурсів. Що це означає? Це демонополізація. Відповідальність. І тут у нас є ключові. Це середня тривалість життя, це показник, який визначає децентралізацію влади, частка коштів місцевих бюджетів у загальнодержавному бюджеті. Це і дуже важливо у цих стінах говорити про освіту. І у 2020 році ми хочемо бачити 75% випускників середніх шкіл, які володіють двома іноземними мовами, що підтверджуються міжнародними сертифікатами. Це важливо, тому що так нас сприймають в світі. Ми повинні вільно володіти, всі вільно володіти іноземними мовами. Це відкриває країну, і це хтось каже, що можливо скаже, це популізм. А я вам скажу: ті, хто вивчав іноземну мову, знають, що для цього треба підручники, вчителі, телевізійні програми, повинно бути медіа. Тоді у нас з'являться екскурсії на іноземній мові, і ми отримаємо туризм. Це все ці показники, коли ми їх відбирали, вони допомагають нам визначити, можливо, дуже незначний показник, але який охоплює в собі дуже багато дій. Ну і, звичайно, гідність. Громадяни України, які гордяться Україною. Кількість призових місць на Олімпіаді. Знову ж таки, ще один приклад. Спорт – це те, що об'єднує країну. Спорт – це те, що ми пишаємося. Спорт – це економіка, це виробництво спорту, спортивних товарів, це майданчики, це медіа, це, знову ж таки, телебачення, це бізнес, який допомагає розвивати спорт. Це дуже всеохоплююче, але дуже чіткий показник. Індекс боротьби за таланти і український кінематограф. Але для досягнення цих результатів ми повинні всі підписати в серці новий суспільний договір. Новий суспільний договір, де влада, громадянське суспільство і бізнес об'єднуються для досягнення цих результатів. Влада гарантує виконання реформ, громадянське суспільство активно залучене у створення реформ, як ми працюємо активно з реанімаційним пакетом реформ, а ми зустрічаємося весь час, ми дивимося, які в них є напрацювання, ми сперечаємося і народжуємо нові ідеї. Тому залучення громадянського суспільства у розбудові нової країни є ключовою тезою, про яку говорив президент. І бізнес. Бізнес зобов'язується сплачувати податки, зобов'язується бути соціально відповідальним. Це і є новий суспільний договір. Отже, коли ми говоримо про стратегію 2020, ми говоримо про українську ідею, яка говорить гідність, свобода, майбутнє. Наша мета – це європейські стандарти життя та гідне місце України в світі. Вектори руху – безпека, розвиток, гордість та відповідальність. Шлях досягнення – 62 реформи і 10 першочергових. Ми визначаємо індикатори успіху – 21 ключовий показник. І нарешті – новий суспільний договір, який дозволяє нам цього досягнути. І повертаючись до слайду, з якого починав, ми повинні від стратегії переходити до конкретного плану дій. І один з прикладів конкретного фокусу і теми децентралізації я хотів би запросити мого колегу. Вельмишановний пане президенте, шановні дорогі друзі, мені надзвичайно приємно сьогодні знаходитися у цій поважній аудиторії. Я, напевно, розпочну з особистого. У мене є мій близький друг, який зараз виконує обов'язки Вінницького міського голови, один секретар Вінницької міської ради. Він завжди мені казав, ми пропрацювали спільно з ним 8 років. Він завжди казав, я навчався в Чернівецькому університеті. Ну, я завжди до цього ставився з повагою, я сьогодні зранку ми дзвонили з ним, а він каже, ти куди? Я кажу, спільно з президентом в Чернівці. Він каже, от ти побачиш, де я навчався. І ти це оціниш. Я вже починаю це оцінювати. Друга позиція, тут теж особиста. Зранку була нельотна погода, ви знаєте про це. Президент каже, Чернівці не приймають. Ми так трохи засмутились. І я кажу, а що будемо робити? Він каже, летіти. Я кажу, куди? Він каже, в Чернівці.
Це друге. І коли ми прилетіли сюди, насправді чернівці приймають, і ми вам вдячні за це. Насправді, я хочу сказати, що як для людини ще молодої, я 8 років пропрацював Вінницьким міським головою, перший раз я був обраний 28 років. І ви знаєте, в мене було дуже велике прагнення щось змінити в тому місці, в якому я народився і жив. І для мене це була така особиста справа, оскільки я не хотів миритися з тим, що було тоді. Це там розбиті вулиці, темні, брудно і все інше. І ти хотів щось зробити для того, щоб це змінити. Слава Богу, люди довірили, і дещо нам вдалося зробити. Хто був в Вінниці, знає, а хто не був, можливо, про це дізнається колись. Але насправді дуже важливо, щоб ми дуже хотіли змінити те, як ми живемо. 23 роки. 23 роки ми постійно відчуваємо якісь, насправді, негаразди. Спочатку піднесення, коли ми здобули незалежність, а потім так рік за роком щось не йде, щось заважає нам змінити життя. Ми дивимося, як розвиваються країни Європи. Ми бачимо і радіємо їхнім успіхам. Можливо, їм важко, але вони рухаються вперед. А ми за 23 роки не змогли провести жодних дотолку реформ. Насправді, я думаю, що це виклик для всіх нас. І те, що я особисто я не хочу жити по-старому. Я би хотів, щоб наша країна по-справжньому стала європейською, і кожен з нас відчував себе абсолютно гідно. Мені би хотілося, щоб на українських вулицях люди посміхалися, не ходили просто постійно засмучені, тому що війна, тому що ціни, тому що зарплати, тому що проблема з пенсіями, тому що і таких тому, що ми можемо назвати дуже багато. І ви знаєте, я думаю, що саме сьогодні і саме зараз є шанс. Шанс це змінити. Оскільки є справжня політична воля лідера нашої держави, президента країни. Є справжня політична воля нашої команди, яка вважає своїм обов'язком не просто прийняти якийсь папірець і написати 2020, а спільно з вами, спільно з мільйонами українців зробити наш спільний план дій, який очікує Україна, можливо, останніх десятки років. І цей план є. Цей план дозволить нам змінити країну. Цей план дозволить нам здобути ту гідність, про яку ми з вами мріємо. І насправді я хочу підтримати те, що було сказано. Кажуть завжди, діти – це наше майбутнє. Ні, діти – це наше сьогодення і наше майбутнє. Бо якщо в наших дітей не буде сьогодення, то яке ми побудуємо майбутнє? І насправді нам потрібно змінити багато речей в нашому житті. І ніхто не винний у тому, що 62 реформи нам потрібно провести. Тому що певні речі насправді доведені до ручки. І ніхто не мав справжнього бажання це змінити. Ми його маємо. І це не питання років, а це питання конкретних дій, буквально, насправді, місяців. У нас немає років. І те, про що я сьогодні скажу, це той стан справ, який ми маємо сьогодні, і план дій, який ми маємо втілити найближчим часом, в рамках стратегії 2020, бачення того, як ми змінимо країну. І це не план того, як ми будемо жити через 6 років. Це план того, як ми будемо жити від сьогодні 6 років. Але маємо прийти до чіткого результату. Ми маємо отримати всі можливості і подати заявку до вступу до Європейського Союзу. Це означає, що рівень нашого життя зміниться. А хто його може змінити? Європейці чи американці? Ні, ми з вами. І ми можемо це зробити. Коли презентували 2020, там була така перше, друге, третє, корупція, антикорупція, судова система і все інше. І потім на п'ятому місці децентралізація влади. Насправді, по великому рахунку, вона має бути на першому. Тому що це система управління. Система управління державою, яка не пригнічує ініціативу на місцях, що має назву централізація, а навпаки, дає можливість нам з вами обирати свою владу. Влада має отримати можливості і фінанси, бути підконтрольною, підзвітною, і ми маємо ставити цій владі завдання, а не так, як це відбувається сьогодні. І тому, що не було проведено децентралізації влади, ми маємо гострі проблеми сьогодні і з корупцією, і з судовою системою, і з низькою якістю охорони здоров'я, і багатьох інших речей, з яким ми стикаємося кожного дня. Що б ми з вами не робили, де б ми з вами не працювали, ми живемо людським життям. І хочемо до себе людського ставлення, людського відношення. Ми хочемо уважності, а не байдужості. І це абсолютно нормальні речі, які можливо домогтись. І саме важливе і принципове – це змінити систему управління державою. І в цьому питанні децентралізація і передача повноважень на місця мають вирішальне значення.
Якщо ми подивимося на систему, то ми тільки маємо обрання на рівні громади. На рівні району і області владу нам призначають. Я говорю про голів обласних державних адміністрацій і районних адміністрацій. Насправді районні і обласні ради, які ми з вами обираємо, вони в принципі безправні. Вони є, як просто щоб сказати, що вони є. Але вони не мають власних ресурсів, вони не можуть бути ефективними, а тих, кого нам призначають, дуже часто не мають певного авторитету. Тому це треба змінити і забезпечити обрання влади як на рівні громади, наприклад, міста, так і на рівні області, і на рівні району. Коли ви будете обирати свою владу, і ця влада буде служити не тому, хто її призначає, а тому, хто обрав. І, як показує практика, це дає свій успіх. І, звісно, що кожен має займатися своєю справою. На рівні громади потрібно визначати те, чим займається громада. І щоб оце повноправність міністерств була знищена. І щоб міністерство, врешті-решт, займалося тим, чим мають займатися, а не втручалося щоденне життя кожного з нас. Нам потрібно змінити систему управління, нам потрібно привести оновлені кадри або задати новий імпульс роботі у владі. І, безперечно, нам потрібно змінити стандарти роботи самої влади. Я говорю це, тому що спираюсь на свій власний досвід. Ну, я думаю, що дуже важливо, щоб влада була орієнтована на людину. Дуже важливо, щоб все те, що нас сьогодні цікавить, ну, наприклад, немає освітлення або немає опалення, або не прибирають вулицю, щоб на це влада адекватно реагувала. Бо іноді ти дзвониш, а там не беруть трубку. Але коли потрібно сплатити за послугу, рахунок до вас приходить вчасно. І потім вам кажуть, що ви винні. Так не має бути. Є послуга, є нормальне людське відношення, є оплата. І це абсолютно нормальний процес клієнтоорієнтованості. Тому наше завдання сьогодні – це нова якість послуг. В тому числі і повсякденному вирішенні проблем. Я ще раз наголошую на тому, що я вважаю це можливим, оскільки я пройшов цей шлях і вважаю, що нічого складного немає. Клієнтоорієнтованість і увага до проблем людей – це те, що можна розуміти і те, в чому можна вирішувати абсолютно позитивно будь-які речі. Друга позиція – можливість безпосередньо громадян впливати на рішення, які приймає громада, влада місцева, в тому числі на фінансові рішення. Дуже важливо, щоб кожен з вас був включений в процес прийняття рішень. Якщо ви будете вирішувати, як ви будете жити в Чернівцях, а влада буде виконувати, буде зовсім по-іншому сприйматись власне життя, буде зовсім інша якість прийняття рішень. Погоджуйтесь зі мною? Не вам будуть нав'язувати, а ви будете говорити, чого ви хочете. На якому транспорті їздити, на яких маршрутах, як розвивати громадський простір і все інше. Таких питань є маса, десятки. Вони не дуже такі складні, але кожен день ми їх відчуваємо. Клієнтоорієнтованість, про яку я сказав, активізація економічного життя громад і регіонів. Сьогодні кожен з нас, працюючи, живучи на території громад, ми сплачуємо податки. Хоч одна гривня нам залишається? Насправді ні. Все монополізується на рівні центрального бюджету. І далі ваш міський голова, або селищний голова, або сільський голова, він мусить йти до Києва, преклоняти коліна і в когось щось просити. Це нормально. Ніхто не дав права нікому узурпувати це. Це ваше. І наше завдання – побудувати таку систему, при якій кожен рівень влади, громад буде отримувати свої фінанси. І тоді ви зможете спокійно, без будь-яких речей, витрачати це на якість власного життя. Це є принципове значення. Є три позиції, які дуже важливо досягти в умовах децентралізації влади. Віддати повноваження, віддати фінанси і забезпечити відповідальність влади, яку ви будете брати перед вами і перед державою в тому числі. От ці три основи дадуть можливість побудувати зовсім іншу якість життя. Оновлення інфраструктури і якість комунальних послуг. Всіх задовольняє якість комунальних послуг? Всіх? Ні. Я думаю, що ви абсолютно об'єктивні. А всіх задовольняє якість доріг або тротуарів? Ні. А міський транспорт? Ні. Ми хочемо нової якості. І експерти Асоціації міст, я завжди привожу цю цифру, порахували, що при тій системі, яку ми маємо, централізовану, яка має відійти в минуле, причому дуже швидко, нам треба 58 років для того, щоб оновити інфраструктуру. Вони оптимісти.
Це ніколи не відбудеться. При цій централізованій системі крали і будуть красти, а інфраструктура буде поганою. Тому дуже важливо, щоб, змінюючи цю систему, зробити так, щоб дуже в короткостроковій перспективі ви побудували свій план дій, і ви почали їздити по гарним дорогам, гарним тротуарам, на нормальному громадському транспорті, а коли ви заходите в під'їзди, там має бути чисто, хайне і світло. Це банальні речі, які можливо зробити, і я знову ж таки можу сказати, що спираюся на свій власний досвід. А от інструменти, якими ми можемо досягти цього. Нам треба від централізації до децентралізації інструмент. Так от, цей інструмент і є місцеве самоврядування. По великому рахунку треба сказати наступне. Не треба заважати громадам жити. Оце є місцеве самоврядування, коли вам не будуть заважати. Коли ви будете самодостатніми і коли держава буде поважати вас і ваші права. Реформа регіональної політики. Всі кошти регіональних фондів центру розподілялись в ручному режимі. Це означає те, що по всім програмам державним до 40% від сукупного ресурсу, який мав направлятись на Чернівецьку, на Хмельницьку, на Вінницьку, на Житомирську область, на Київську. Так от 40% цього ресурсу попадало тільки в декілька областей. Знаєте, про які я мовлю? Ручне управління там робили, а тут не треба. Так не буде. Має бути чесна регіональна політика. Кожен має отримати кошти, які дозволять вирішувати ті завдання, які у вас є. Тому що у вас є одні завдання, в іншій області якісь інші. Але ви маєте це вирішувати, а ніхто за вас в кабінетах влади. Реформа адміністративних послуг, реформа державної служби, запровадження електронного врядування і енергоефективність, про які ми сьогодні говорили. Адміністративні послуги, запровадження електронного врядування і реформа державної служби – це абсолютно нові підходи про те, що я говорив на самому початку. Електронні можливості дадуть нам певну незалежність від чиновників. Нова законодавча основа державної служби дасть можливість приходити людям не по блату і за хабарі, а тим, хто хоче реально щось зробити і змінити, а таких, на превеликий жаль, сьогодні у владі дуже мало. Тому що вона підбиралась за зовсім іншими критеріями. І якщо питання йде про енергоефективність, то зрозуміло, це питання нашої незалежності. Це питання, врешті-решт, навантаження на кожний гаманець, кожного з тут присутніх. Оскільки наша енергоефективність – це те, що ми не довитратимо по відношенню до нашого бюджету. Ми витрачаємо в рази більше енергоресурсів, ніж це роблять європейські колеги наші. І ми можемо заощаджувати ці кошти і направляти на розвиток власних родин, власних дітей. І тут є у нас величезний спектр наших зусиль, які ми можемо зробити. І так, я хочу підкреслити, що це є ключова реформа. Реформа децентралізації місцевого самоврядування. Реальна децентралізація – субсидіарність. Є визначний принцип субсидіарності, який закріплений в Європейській хартії про місцеве самоврядування. Не знаю, чи всі знають цей принцип, але він є надзвичайно важливим. Мова йде про те, щоб ніхто ніколи в житті не підмінював поняття, хто чим має займатися. Інакше говорячи, коли мова йде про Чернівці, і мова йде про те, що треба ремонтувати котельні, або ремонтувати дороги, або робити щось інше, то це має вирішуватись де? В Києві? Ні. Це має вирішуватись в Чернівцях. Ви краще знаєте, де і що вам потрібно зробити. Так субсидіарність дає можливість, щоб питання, які виникають на рівні Чернівців, вирішувалися на рівні Чернівців. А якщо на рівні районів, то на рівні районів. Або на рівні областей. Це те, що виникає на рівні області. Але ні в якому разі не вище. Ні в якому разі не треба те, що треба зробити в Чернівцях, їхати в міністерство і там когось переконувати в тому, що це потрібно зробити. А така система стара, вона ще по сьогодні діє, її потрібно змінити. Це неприпустимо. І перший, хто це зробив, а це повна децентралізація, це наш президент. Президент України після обрання більшістю виборців України, українців, зробив проєкт Конституції про децентралізацію влади, де заклав оці всі ключові принципи. Це європейська Конституція. І вніс в парламент. Доблесний український парламент зразу підняв крик. І як тільки через два дні я прийшов до одного з телеканалів поговорити про Конституцію, я почув все, що завгодно, але не те, що написано в цій Конституції. Тому що її ніхто не читає. І є величезний опір того, що
люди не хочуть, деякі, щоб влада була децентралізована, а навпаки. Вони хочуть все зробити для того, щоб все залишалося, як і раніше. Але так не буде. Так, як було, вже не буде. Буде абсолютно новий підхід. Повсюдність місцевого самоврядування, фінансова самодостатність громад, підвищення їхньої спроможності. От підвищення спроможності – дуже важливе питання, я про нього сьогодні не говорю. У нас є громади, я завжди привожу приклад, у нас є громада, яка налічує 87 чоловік. Із них 12 депутатів. Ну, така громада може утримувати садочок або ФАП, або навіть шкільний автобус, щоб перевезти дітей. Ні, в неї немає грошей, вони самі собі платити не можуть. Звісно, їм треба бути самодостатніми, вони мають, але тільки добровільно. Або залишати все, як є, і їх це влаштовує, і це їхня відповідальність. Або об'єднатись з двома-трьома такими громадами, створити нормальну основу, створити свій власний садочок і все інше, все те, що їм потребує. І спроможність є дуже важливою. І відповідальність органів місцевого самоврядування перед громадою і державою. Це означає, що влада, яку ми обираємо, вона має бути дуже чітко контрольована через державні механізми, через місцевий референдум. Ми можемо сьогодні з вами провести референдум? Ні. Багато ми знаємо прикладів, щоб проводили референдуми в містах? Ні. Тому що так виховували тих, хто приходив у владу. Один раз 5 років проголосували або в 4. Далі можеш вже не звертати уваги. Але завжди це погано закінчується. Тому коли ми говоримо про прийняття рішень, дуже важливо, щоб і громада, і влада, вони діяли однаково. Тоді ми досягнемо успіху. От я не буду на цьому довго зупинятися, але хочу зазначити, що ряд документів, який був прийнятий, знаходиться сьогодні в українському парламенті. І цей український парламент, він просто не здатен. От просто не здатен приймати рішення, які б дозволили кожному з вас відчути повноту влади і відчути те, що ви можете впливати на якість власного життя через свою владу. На превеликий жаль, цей парламент – це парламент минулого. І мене вразило дві речі. Коли гинули наші воїни, і коли ми вітали або підтримували нашу незалежність в парламенті, ми вставали і завжди це робили з гордістю. Так от хочу вам зазначити, для мене це був просто шок, коли в українському парламенті народні депутати не вставали вшанувати пам'ять загиблих воїнів або вшанувати цілісність, незалежність нашої країни. Я навіть не вірив, що таке може бути. І слава Богу, що знову ж таки політична воля президента дала можливість розпустити цей ганебний парламент і дати українцям право обрати той парламент, якому вони будуть довіряти. Той, який має сформувати реформаторську пропрезидентську більшість, той, який забезпечить швидкі якісні зміни. І ми будемо розуміти, що всі ті наші наміри, які є, вони є абсолютно реальними. Я завжди дивуюсь, чому ми не можемо до цих пір змінити життя так, як це зробили наші західні партнери, про які я сьогодні говорив. Вони можуть, ми не можемо. От є хоч хтось у цій залі, що може сказати, я не вірю, що ми можемо зробити зміни. Я думаю, що немає. Чи є хтось один в залі, що може сказати, що об'єктивно ми не можемо зробити, тому що у нас там щось не виходить, або ми чогось не маємо. Ні, ми маємо все. Навіть вже маємо десятирічні страждання і втрати людських життів. Це те, що змушує нас замислитись над тим, як ми живемо сьогодні, як будемо жити завтра. Ви знаєте, я зайшов в цю залу, і я побачив надзвичайно чудову атмосферу. Від вас іде тепло, а вона є просто гарною, такою чудовою і затишною. От я би хотів, щоб ми разом з вами створили таку затишну європейську Україну. Дякую вам за вашу увагу. Я дуже дякую вам за таку увагу. Дякую Володимиру, дякую Дмитру. Хотів сказати, що це дуже добре, коли нові люди,
беруться втілювати в життя в те, чого держава чекала 23 роки. Володимир був самим молодим мером обласного центру, в 28 років став. Дмитро був самим молодим серед Майкрософту кантрі-менеджером. Я є самим молодим президентом історії України. Я переконаний, що все в нас буде. Все в нас вийде. Ми вже за 4 місяці, виявляється, зробили достатньо багато. 4 з малим місяці я як президент. Я згадую мою останню зустріч в Чернівцях прямо перед виборами. Багато з вас були на цій зустрічі. Згадайте, посеред зустрічі роздається дзвінок командира роти Чернівецької з батальйону, який попав в оточення в Луганську. Я хотів, щоб ви всі згадали. Він сказав: «Петро Олексійович, ми сидимо в військкоматі, у нас є автомати, але нема патронів. Що робити, ми не знаємо. І я не хочу здаватися. Ви мені просто порадьте. Або допоможіть, або врятуйте просто нас». Така в нас була армія. І за 2 дні батальйон 80-ї бригади з Чернівців, автомати у нас є, але нема пального. Нам сказали наступати, ми сидімо, не знаємо. Ви можете нам прислати цистерну пального? 4 місяці тому. І 82% території Донецької області було окуповано. І Слов'янськ, і Краматорськ, і Константинівка, і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, і Рубежне, і Маріуполь, і все це було під ворогом. І ти вступаєш на посаду президента, не маючи армії, не маючи бюджету, не маючи мобілізованої підтримки світу, і маєш захистити свою країну. Друзі, нам з вами це вдалося. Ми сьогодні маємо найкращу армію, яка користується рекордною довірою суспільства, вас. І я мрію про те, що так само, як сьогодні суспільство шанує і поважає армію, незважаючи на те, що багато з ких постійно намагаються обріхувати армію. То генералів, то постачання, то все. Подивіться, що вона зробила. І я мрію про те, щоб те, що казали Дмитро і Володимир, щоб такий рівень довіри, 70-75%, який сьогодні українське суспільство має до армії, воно б мало довіру до суда. А що б так судам не працювати, як нашим воїнам? Щоб їм так вірили. До міліції. Та ми віримо правоохоронним органам, бо вона захищає мене. До прокуратури. Я все зроблю, щоб це було. Подивіться просто. Дивіться, 27 червня, коли всі не вірили в те, що нам вдасться підписати угоду про асоціацію, будемо зараз сказати, 7 членів Євросоюзу було проти. А нам треба 28 підписів. Аргументація дуже проста. Навіщо нам в Європі українські проблеми? Навіщо? Вони інші. І лише тоді, коли ми приїхали і сказали ні, Україна заплатила найбільшу ціну і здала найскладніший іспит для того, щоб бути європейським, за добу в них не залишилося аргументів. І 27 числа я підписав угоду про асоціацію. І 16 вересня вперше в історії Європейського парламенту синхронно Українська Верховна Рада і Європейський парламент рекордною кількістю голосів проголосував ратифікацію угоди про асоціацію. За ці 2-3 місяці ми мобілізували, що на сьогоднішній день з Україною весь світ. Згадайте людину, яку язик не повертається назвати президентом моєї держави, Януковича, на порог не пускали нікуди. Сьогодні весь світ мобілізований для того, щоб продемонструвати єдність і солідарність з нами. Головною темою сьогодні на засіданні Ради Європейського Союзу було питання України. Маючи найскладнішу ситуацію всередині, як допомогти Україні? Ми виділяємо 1 мільярд доларів. Щоб Україна закупила газ. І щоб в Україні було тепло. Бо це наші партнери і брати.
Це ми з вами за ці 4 місяці і своєю поведінкою на Майдані Гідності, і героїзмом, і мужністю наших солдат продемонстрували, що ми інші. Бо як я починав розмови на початку, мені сказали, ми вашій армії нічого не дамо. Та чому ж? Тому що 50% вашої армії корупціонери, і воно тут же буде розпродано, не дійшовши до солдата, а 50% агенти ФСБ. І вони будуть передані туди. І нам за ці 4 місяці, нам з вами, вдалося довести, що ми маємо патріотичну армію, патріотичну державу, патріотичний народ, який здатний і обов'язково проведе зміни. Я щасливий, що мені це вдалося. Я щасливий, що у нас народилася така держава, і я щасливий і тішуся, що наш народ такий відповідальний. І в тому числі, до речі, я хотів би подякувати за це Росію. Бо це Росія зробила так, що ми вже нарешті об'єднані. Бо це Росія зробила так, що у нас вже немає дискусії, якою мовою спілкуватися. Українською чи російською. І що з російською мовою на устах наші воїни захищають державу не менше, ніж з українською мовою. І я щасливий в тому, що при опитуванні, а якою другу мову наші школяри хотіли би вивчати, 80% відповіли другу мову після української – англійську. Все дуже просто. Це все змінилося за ці 4 місяці, хоча ніхто не вірив, що це можливо просто. І ти маєш знати англійську, коли ти їдеш в світ. І ти маєш знати польську, коли ти спілкуєшся з нашими сусідами, західними поляками. І навіть коли ти їдеш в Сторожинець чи в Вижницю. Ти теж маєш звернутися. Драч приєтінь. Драч компатріотс. Буковіна єсте регіоне уніка. Care poate servi ca exemplu pentru întreaga țară. În această regiune multinațională, din moș tremoș, locuiesc oameni cu diferite naționalități, oameni care vorbesc diferite limbi, oameni și care spovieduiesc religie diferite. Dacă noi suntem ucraini, în noul sens, în acestui cuvânt, în calitate de membri, de mari națiuni politice europene. Я впевнений в тому, що чим більше людина знає мов, тим краще. Я впевнений в тому, що українці будуть саме такими. І ми це побачимо в стратегії 2020. І з кого треба починати? З себе. З себе боротися з корупцією, з себе вирішувати мовну проблему, з себе любити Україну і любити свій народ. І все в нас вийде. Я не маю жодного сумніву. Бо наша команда починала, я був перший президент, який не мав своєї фракції в парламенті. Але ми провели закон про прокуратуру. Мені казали, що ви робите? Прокуратура – це єдиний інструмент тиску, який залишається в ваших руках. Друзі, та мені не потрібен тиск. Це навпаки. Я сприймаю прокуратуру як рудимент минулого, радянського, якого не має бути. Бо прокуратура – це інструмент, який захищається міфічні, неіснуючі інтереси держави. А я хочу, щоб держава захищала людину. Особистість. І це було першим пріоритетом. І саме тому я наполіг, щоб у нас нарешті пішов в минуле загальний нагляд. Бо ніхто не має права приходити до нас з вами і стверджувати, це є законне, це є незаконне, бо для цього є суд. А прокуратура має просто захищати інтереси держави в суді. І крапка. І слідство не має бути в прокуратурі. І тому ми створили антикорупційне бюро.
І ніхто вже не заховається. Я маю сюрприз. Вас здивує призначення керівника антикорупційного бюро. Ми пройдемо обговорення, все. Це вам сподобається, я вам обіцяю. І я в це вірю. І я впевнений, що ви в це вірите. І коли я почав спілкуватися щодо реформ, мені сказав Петрович, ну добре, скажи, у нас приїхали такі вшанованіші експерти. Вони сказали, ну розкажіть мені, з яких реформ ви будете починати? Я кажу, ну, реформа верховенства права. Я хочу поміняти правоохоронну систему, бо ця система не охороняє право і не охороняє моїх громадян. Я хочу поміняти судову систему, бо судова система є категорично неприйнятною. Я хочу провести земельну реформу, я хочу провести житлово-комунальну реформу. Зупиніться. Нічого у вас не вийде. Бо ви тільки початком переліку наступаєте на інтереси такої кількості опонентів, вас змитуть. А ще в умовах війни. А ще в... Ні, кажу. Бо коли з тобою народ, і коли народ знає, що ти робиш, і коли зовнішня агресія лише об'єднує державу, і ми навпаки не будемо мати... Бо, дивіться, не робити не реформи просто не можна. І вже не залишається жодних ілюзій, що ми виживемо, якщо реформ не будемо робити. Нам нема куди відступати. Позаду Москва. І саме тому ми маємо бути рішучі, розпускаючи парламент. Я особисто прийняв це рішення, коли за те, щоб підтримати мою постанову про визнання ЛНР і ДНР терористичними організаціями, проголосувала лише половина парламенту. А для решти половини – це брати. Вони вбивають моїх громадян, вони вбивають моїх воїнів. Яка інша має бути оцінка? Коли не підтримується децентралізація, коли не підтримується позиції щодо останнє, ну, на голову не налазить. Я знаходжуся в зоні АТО, вноситься пропозиція з одного речення. Дайте, будь ласка, право українським воїнам обирати собі владу. Дайте можливість їм зареєструватися в зоні бойових дій. Парламент каже ні. Як? Ви що, там 50 тисяч найкращих українських громадян? Як з цим миритися? Кожна фракція, в тому числі та, що вважає себе демократичною, знайшла якісь пояснення. Тільки народ їм не вірить. І я їм не вірю. І саме тому нам є одне головне завдання. Ми знаємо, що робити, причому прямо з понеділка. Нам треба сформувати нашу демократичну коаліцію. Ми не збираємося тягнути аж ні одної секунди. Ми мобілізували підтримку, але Європа і ця підтримка чекати не буде. Бо є такий термін «Ukrainian fatigue». Це те, коли світ вже втомиться від України, якщо і цього разу українська влада миттєво не продемонструє рішучість і ефективність своїх дій. І нам Господь Бог, історія, дає шанс. Бо коли я приходив, я обіцяв головне, я зупиню війну. Друзі мої, ви знаєте, я сьогодні тішусь з двох причин. З трьох. Перше, це наша з вами зустріч в цих святих стінах. Бо якщо є в Україні університет, який по праву першим претендує на звання храм науки, оце є цей храм. І друге, слухайте, ну як можна не влюбитися в країну, яка може будувати такі енергоагрегати, які ніхто в світі не може робити? Я, і це вартувало кожного з 300 з лишнім кілометрів під бураном, який я сьогодні проїхав. Тільки ще для того, щоб в цьому переконатися і ще раз знайти чергове підтвердження своєї закоханості і віри в свою країну і в свій народ. І я думаю, що це для мене надзвичайно важливо. І третє, чому я тішуся. Сьогодні перший день, коли на фронті не було жодного обстрілу. І якщо нам вдасться з Божою допомогою
Як сказано там, блаженні миротворці, бо вони синами Божими нарікуться. Втримати цей мир, ми цю війну обов'язково виграємо, причому не військовими методами. Бо на звільнених територіях у нас буде демократія, у нас буде свобода, у нас буде безвізовий режим, у нас буде можливість відправити дитину в садок, безпечно відправити там, сину чи доньку в школу. У нас буде робота, у нас будуть пенсії, у нас будуть виплати соціальні, у нас будуть працюючі підприємства і все таке інше. І тут же, за кордоном, є життя, яке жахає мене. Бо я прямо перед виборами був в Луганську. В 200 метрах від захопленого СБУ я зібрався на зустріч з викладачами, професорсько-викладацьким складом і студентами Луганського національного університету імені Шевченка. Зібралося 4 тисячі людей. Там були він зараз вже переїхав, москалю дані відповідні доручення. Но доцент з цього інституту залишилась в Луганську. В неї хвора мама, і вона її не може кинути. Вона мене набрала зараз і попросила, я її питав, можете мені описати просто, як ви живете? Каже, розпорядок дня дуже простий. Встаю о 5 годині ранку. Треба йти зайняти чергу, щоб принести воду. Є 2 пластикових бутелі, це все, що я можу принести. Я стою 5 годин, повертаюся о 10 і завезши воду додому. Сразу ж стою в чергу, щоб взяти в гуманітарці 1,5 буханки хліба. Це те, що видають на родину на день. Більше нічого. Стояти 4 години. Повертаюся о 2, і або сидимо вдома, або спускаємося в підвал, бо вийти на вулицю вже неможливо, бо ці вже прийняли дозу, взяли зброю і просто розстрілюють людей по вулицях. І коли вони побачать, що таке життя за руським міром, і що таке життя в Україні, де ми з вами проводимо реформи, ми виграємо головну битву. Битву за мозги, за душі цих людей. Ми це зробимо дуже швидко, бо все у нас вийде. Нам треба обов'язково просто бути успішними. Я не маю жодного сумніву, що ми з вами будемо успішними. Я не маю жодного сумніву, що українці, які продемонстрували таку честь, таку гідність, таку працездатність, таку любов до батьківщини. Подивіться, ми ж не дали, вони були впевнені, що їм вдасться зробити всередині країни другий фронт. Не лише в Харкові, чи в Одесі, чи в Запоріжжі, чи в Дніпрі, а навіть і в Києві. Сьогодні затриманий генерал ФСБ, який керував групою, яка організовувала солдат срочної служби Нацгвардії, які мали прийти до президента і почати протестувати. Вони думали, що ми будемо до них застосовувати силу. Подивіться, яке здорове наше суспільство, яке дало абсолютно адекватну оцінку. Друзі, війна йде. Президент може вас демобілізувати, а лише за однією умовою. Напишіть заяву в контрактну армію, щоб ви отримували більше грошей. І прошу дуже. Ні. Як тільки закінчимо війну, демобілізація по-іншому не буде. Бо є головна річ для нас – захищати нашу з вами батьківщину, бо ми її дуже любимо. І якщо ми вміємо так працювати, якщо ми вміємо так захищати країну, якщо ми вміємо так любити один одного і нашу державу, ми є непереможними. Я маю лише закінчити. Слава Україні!
Вибачте, я забув, у нас були передбачені запитання. Якщо хтось наполягає, я до ваших послуг. Якщо ні, то... Це італійський журналіст, з яким ми зустрілися в Маріуполі. Я туди приїхав одразу же після підписання відповідного меморандуму про припинення вогню, для того, щоб продемонструвати, що ми дуже серйозно ставимося до підписаних документів. І Маріуполь ми нікому не здамо. Одразу же під мій приїзд вони влаштували артилерійський обстріл Маріуполя. І снаряди рвалися буквально там в півтора кілометрах від місця моєї зустрічі. Але ми продемонстрували, що ми нікого не боїмося. І Маріуполь є наша земля, так як і вся Україна. Ми не торгуємо суверенітетом, територіальною цілісністю. І, по-друге, ми зустрічалися під час зустрічі з Ренці. Це прем'єр-міністр Італії, який в Мілані також організував дуже важливу зустріч, такий формат на нашу підтримку, який продемонстрував президент України, прем'єр-міністр Італії, президент Маттіо Ренці, президент Франції Франсуа Оланд, канцлер Німеччини Ангела Меркель, прем'єр-міністр Британії Дейвід Камерон, президент Євросоюзу Ромпей, президент Єврокомісії Барозу. Всі були разом. І з того боку лише був один – президент Російської Федерації. І ми продемонстрували, що означає, коли ми разом. Ми почали з того, що позиції є абсолютно непоєднані. Завершили, що всі мають дотримуватись мирного плану президента України і мінських домовленостей. І Росія за це несе відповідальність перед всім світом. Я думаю, що це був гарний результат. І я дякую за це Італії. Ви хотіли задати питання, прошу. Mr. President, it's a huge honor, and thanks everybody for allowing me to be here. Two quick questions. After your great visit in Milano, we saw you gathering also the Ukrainian-Italian community. It was a really great thing that you dedicated time to these people, and everybody saw that, so it was really great. А ви будете перекладати, чи мені перекладати? Чи потрібен переклад? And so the... Я тоді перекладу. Дійсно, було дуже важливо, що коли ми побачились в Маріуполі під час цих подій, йому було дуже приємно брати участь в Мілані, який він вважає цілковитою перемогою України. І особливо його вразила моя зустріч з українською громадою, яка зібралася на вулиці перед палацом і активно підтримувала Україну. І українській громаді салютували лідери країн світу. Я зустрівся, я зупинився, вийшов, бо дорога була перекрита, бо там був кортеж, це було порушення протоколу. Але ми з українською громадою там заспівали наш гімн. Потім це було в усіх новинах усього світу. Вони бачили Україну. Які ми класні, які ми об'єднані. Yes. It's true. So, two brief questions that are not easy and are not going to put you comfortable, unfortunately, but in Italy... Тут два дуже складних питання. Він вибачається за них, він не хоче ставити в мене в незручне становище, але він вимушений їх задати. In Italy and in Europe, in Western Europe, everybody wants to know how it's possible to make a peace with Russia, to find a deal, to move on. And I know you are a victim of this situation, for sure, but what would you say to Putin that you already met in Milano to
to find a solution and to move on in a peaceful way. Ви знаходитесь в дуже складній ситуації. Україна і весь світ це бачить, є об'єктом агресії. І що ж ви можете сказати зараз Путіну для того, щоб він зупинився? Це насправді складне питання. Я вже маю досвід цей. Я вам, коли ми почали ці переговори, були запропоновано, слухайте, давайте ми, бойовики, росіяни, вони не хочуть домовлятися по там лінії зіткнення, по перекриттю кордонів, по звільненню заручників, про припинення вогню. Давайте ми зараз це обговоримо. Моя позиція була, існує ключовий базовий принцип римського права. Пакта сут серванта. Були пропозиції мирного плану президента Порошенко. Там стоїть підпис представника Росії. Всі, без виключення, пункти. Це не є, знаєте, сніданок в європейському готелі «Шведський стол», коли ти це можеш вибрати, а це не можеш. Ми маємо виконувати всі 12 пунктів. В тому числі перекриття кордонів, в тому числі повне виведення військ і техніки з української території, в тому числі негайне припинення вогню, створення буферної зони, в тому числі звільнення заручників. Я сказав тоді дуже просту фразу. Володимир Володимирович, заберіть солдати техніку за 2 тижні українці між собою, дуже швидко порозуміються. У нас немає ніякої кризи, у нас немає ніякої громадянської війни. Всі вже втомилися. Залиште нас в спокої. Я вас дуже прошу. Я буду добиватися, щоб він мене почув. Дякую. Thank you very much. Second, that very final question and also hard and це унікальне поєднання прес-конференції і спілкування з залом. So, how is a very, you know, it's hard for me because I like you very much and I appreciate and esteem the Ukrainian country a lot and but have you ever felt used from America and or even from Europe for a bigger plan that is going even beyond your own vision and policy? And if yes or no, I got what you mean. Thank you. Do you feel that there is a, yes, I know, a behind strategy of these things that are going on after Euromaidan? Okay. Thank you very much. Він дуже шанує мене, він дуже цінує мої дії як президента, він дуже цінує і любить Україну, і за що я йому вдячний. Бо насправді, повірте мені, якщо ми не будемо мати підтримку іноземних медіа, ми програємо боротьбу за думку наших стратегічних країн-партнерів. Саме тому ми маємо приділяти цьому увагу. Він задає запитання, а що буде, коли Європа чи Сполучені Штати втомляться? Що ви будете тоді робити? Друзі мої, а я покладаюся в першу чергу не на Сполучені Штати і не на Європу. І коли стала мова захищати мою країну, і всі казали, що нам негайно треба звернутися до НАТО, і щоб американські і натівські солдати приїхали нас захищати, я кажу, я цього робити не буду, бо цього ніколи не буде. Бо нам треба захищати самим свою державу. І про інше розмови не буде. І коли я повернувся з саміта НАТО 5 вересня, і мені сказали, так чекайте, яку високоточну зброю ви до нас привезли? Друзі мої, я привіз те, що не виробляється в Україні. Але 95% високоточної зброї ми виробляємо самі. Їх просто грабували. І зараз за ці 4 місяці я об'їхав всі підприємства оборонпрому. І ми запустили ІКБ «Луч», де виготовляються високоточні ракети. І ми запустили ЮМЗ в Дніпропетровську, де виготовляється високоточна зброя. І ми запустили, причому фантастично, який не купиш на ринку. Ми запустили фотоприлад в Черкасах, ми запустили ФЕД в Харкові, ми запустили у Львові бронетанкові, у Львові, в Миколаєві, в Житомирі, в Києві бронетанкові заводи. Ми демонструємо, що ми здатні себе захистити. І ми віримо в це. І як тільки в це повірили наші вороги,
вони зупинилися. Бо що ми можемо зробити для того, щоб їх зупинити? Лише одне. Бо коли треба було кричати «Крим наш», 90% росіян підтримували цю ідею. А зараз, після успішних дій нашої армії, ідею вторгнення регулярних військ Російської Федерації на нашу територію підтримує вже 22%. А відповідно 70% не підтримує. І це є теж наша перемога. Ми здатні себе захистити. Ми здатні розвити країну. Я в це вірю. Я не маю жодного сумніву. І мені потрібна та сама ваша довіра. Мені здається, що протягом нашої сьогоднішньої зустрічі ми її здобули. Це точно. Я це відчуваю. І дуже дякую вам. Ще раз вибачаюсь. Ще раз вибачаюсь, що ви мене довго чекали. Ну, повірте, я теж переживав. Ви хотіли ще задати питання? Давайте, задавайте і будемо підводити риску. Дякую. Дуже дякую. Ну, звичайно, мені було б дуже легко сказати. От є у нас Геннадій Зубко, він перший заступник голови президентської адміністрації, який відповідає за регіональну і кадрову політику. Він сьогодні день і ніч працює з кадровим резервом. Але вибачте, це в мене до вас питання. А де у нас державні менеджери, яких ви навчили, які мають досвід, які ми візьмемо з регіонів, які ми створимо соціальні ліфти, яких ми запросимо в команду президента, які зможуть сьогодні спільно змінювати країну. Так, я провів зустріч з більше 500 випускників закордонних вищих навчальних закладів, які готові сьогодні кинути високооплачуваному роботу і на 2, 3, 4 роки доєднатися до команди для того, щоб будувати державу. Найкращих студентів, найкращих випускників, найкращих аспірантів. Прошу дуже до співпраці в рамках реформування країни. Ми маємо зробити, це не є справа президента. І це не є справа президентської команди. І не є справа президентської політичної сили. Тоді це справа приречена. Це є справа всього суспільства, всієї громади. Чому? Бо треба жити по-новому. Нічого нового я вам не скажу. Ми живемо в новій країні. В цій країні новий народ. Він любить Україну. Він все... Згадайте, у нас завжди було 30-40% населення, які підтримує євроінтеграційні напрямки розвитку нашої держави. Друзі, сьогодні це 75%. Подивіться, як ми змінилися. У нас НАТО підтримувало 16%. Сьогодні 52%. Подивіться, яким іншим став народ. І просто влада має бути достойною цього народу. Я все зроблю для того, щоб влада була достойною. Допоможіть мені. Дякую. Можна ще одне запитання? Можна запитання? Ми домовилися, що останнє, ну прошу. Доброго вечора. У мене більш конкретніше запитання. Я голова студентського парламенту географічного факультету, і на нашому факультеті є студент, який вже з 7 травня в зоні АТО. Він приїхав тільки на 10 днів в липні, здав сесію і поїхав далі. Ну, як ми всі розуміємо, його мама зараз не може звести кінці з кінцями, а приходиться до того, що якщо він не оплатить цей один ще навчальний рік, його відрахують. Чи можемо ми якось, попри те, що немає державного замовлення, якось його перевести на державне замовлення або просто допомогти йому матеріально? Моя відповідь. Можемо. То ми це зробимо? Зробимо. Дякую. Дозвольте ще одне запитання, будь ласка. Треба взяти координати. Можна ще одне запитання? Я тут. Дуже дякую. Валентина Рачук, завідувач кафедри практичної психології нашого університету. Перепрошую у залу за те, що буду звертатися до пана президента з особистим проханням і клопотанням. Я вже тут стала, перепрошую.
Пане президенте, я прошу вибачення. В процесі є одне запитання, яке реально... російський мільярдер... Пане президенте, російський мільярдер Бабаков, який володіє акціями «Чернівціобленерго», через своїх представників в компанії заявив, що після виборів фактично може відключити «Чернівціводоканал» від постачання електроенергії. Я вас прошу, дайте доручення одне з перших законопроєктів. Не треба ніяких доручень давати. Ніякий російський мільярдер не буде панувати в моїй країні. Не буде ніяких відключень світла. Для вашої інформації, я провів закон про надзвичайне положення в електроенергії. Якщо хтось тільки наблизиться до кнопки, введемо державне управління, і російський мільярдер залишиться без власності. Дякую. Пане президенте, дуже, дуже хороший ваш виступ, і я хотів би вас попросити, щоб в майбутньому в демократичному суспільстві ваша державна охорона все-таки допускала депутатів обласної ради і кандидатів до Верховної Ради, незалежно від того, що вони є політичними опонентами вашої партії, все-таки до вас на зустріч. Дякую.